лікарні на Дніпропетровщині модернізують у співпраці з чеськими партнерами. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. 2 лікарні в нашій області планують осучаснити чеським коштом за програмою Ukraine Facility. Вони в Дніпрі та Кривому Розі. Роботи на понад 1,3 мільярда гривень. Про це говорили під час зустрічі з делегацією на чолі з надзвичайним і повноваженим послом Чехії в Україні Любошем Веселе. Йшлося про подальшу співпрацю та нагальні потреби регіону. Це альтернативні джерела живлення, когенераційні установки, блочно-модульні котельні і все, що може бути корисним цієї зими. А ще підтримка переселенців, яким необхідно житло. Вкотре подякував нашим партнерам за допомогу громадам Дніпропетровщини.